У Запоріжжі активісти вийшли під стіни Запорізької міської ради із закликом скасувати дискримінацію дітей, які не мають відповідної вакцинації, що необхідна до вступу у навчальні заклади. Як пройшов захід та що з приводу вакцинації думають інші мешканці Запоріжжя – дивіться у наступному сюжеті. Ні дискримінації нещеплених дітей. Саме із такими лозунгами невелика кількість людей зібралася сьогодні під стінами Запорізької міської ради, принісши із собою ось такі плакати. Одна з мітингувальників Оксана каже, впевнена, що вакцинація може завдати серйозної шкоди здоров'ю. І тому щеплення своєму сину вона не робила. Втім, тепер її дитину, згідно закону, не беруть до школи. Директор відмовляється, потребує різних документів, які не прописані в законі. Я вважаю, що відмова від вакцинації не спричинить ніяких епідемій. Це моя особиста думка, тому що наші діти здорові, які не щеплені. Також, за словами Оксани, те, що її дитину не беруть до школи, є порушенням гарантованого Конституцією права на освіту. До активістів вже долучилася і ця жінка Ганна, яка приїхала на мітинги з Мелітополя. Вона впевнена, саме зроблені щеплення стали колись причиною онкології у її сина. Також, на думку Ганни, якість вакцини належним чином не перевіряється. І вона може спричинити тяжкі наслідки для здоров'я. У меня была ситуация со старшим сыном, когда в результате того, что он сделал коктейль прививок в старших классах для поступления, он потом, у него развилась лимфома Ходжкина, то есть это онкологическое заболевание, и мы едва его могли с четвертой стадии вытянуть, просто чудо. Когда мы обратились в Германии на лечение, то есть нам, в принципе, это подтвердили врачи, которые занимались его лечением. Ганна також додає, лікарі в Україні не хочуть брати на себе відповідальність за наслідки зроблених щеплень. Даже когда я беседую со школьной медсестрой и говорю, то, что говорите вы можете как-то это лично подтвердить или юридически взять за это ответственность? Никто не отвечает в мой адрес. Но когда я, как гражданин Украины, имея право на выбор свой, когда я от чего-либо отказываюсь, то мне тогда угрожают большой ответственностью. Втім, існує і інша точка зору щодо щеплень. Так, представники Департаменту охорони здоров'я Запорізької міськради вказують, хвороби не поширюються лише тоді, коли вакциновані 95% людей. В Запорізькому ж регіоні ці показники нижче і існує абсолютно реальний ризик розповсюдження інфекцій. Щороку у нашому місті реєструються десятки хворих на інфекції, від яких існують щеплення. Окремої уваги заслуговує кір, на який за останній рік захворіли тисячі українців. В нашому ж місті лише у 2018 році було зареєстровано близько 1,5 сотні випадків цієї хвороби. Реєструвалися і захворювання на дифтерію. Під час же цього мітингу ми вирішили спитати у містян, які проходили поблизу, що вони думають про щеплення. Більшість впевнені, вакцинація має бути обов'язковою. До того ж, на думку людей, вирішувати питання користі або негативного впливу вакцини на здоров'я мають лише сертифіковані медики. Не считаю, что это вредно. Да, бывает, ну, проблема больше, по большей части, в том, что бывают вакцины, ну, то есть некачественные. А так абсолютно не против прививок, абсолютно. Вы прививались? Да, конечно, все прививки. Мне 66 лет скоро, из детства прививки были. И без них же никуда. Необходимо ли сейчас детям делать прививки? Обязательно. Почему? Ну, прививка – это предохранение от всяких этих инфекционных и всяких заболеваний. Також варто сказати, за словами фахівців, альтернатив вакцині на даний момент не існує. Тож поки що щеплення – це єдиний спосіб захистити власну дитину від тяжких хвороб та не допустити розповсюдження інфекцій серед інших дітей.